Міжнародний гуманітарний університет відвідала голова наглядової ради ВИШУ, голова підкомітету з питань вищої освіти, комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій, заступник голови фракції «Слуга народу» Юлія Гришина. Народний депутат зустрілася з колективом університету та була приємно вражена першими результатами вступної кампанії. Сьогодні дійсно знакове событие. К нам в університет прибула председатель наблюдательного совета Международного гуманитарного университета профессор Гришина Юлия Николаевна, которая встретилась сегодня с коллективом нашего университета, с членами ученого совета. Она сегодня встретилась и побывала в приемной комиссии. И ее функциональные обязанности связаны с высшей школой. Она председатель подкомитета по высшей школе. И все, что принимает сегодня Верховная Рада, естественно, проходит через подкомитет и комитет по науке и образованию. Приймальна комісія вже працює, вже приходять абітурієнти, задають питання. Тобто університет живе активним життям, всі на позитиві. Ніхто не хандрить, всі працюють, йде набір, і університет розвивається, і це прекрасно, тому що освіта працює. Нам потрібно зробити все для того, щоб наші українські абітурієнти продовжували навчатися, отримувати вищу освіту, щоб якомога більше абітурієнтів набрати на перший курс, щоб вони залишилися навчатися в Україні. Міжнародний гуманітарний університет сьогодні один із найяскравіших прикладів того, як сьогодні повинні працювати заклади вищої освіти. Бодро, з гарним настроєм, активно. Вже другий рік поспіль Міжнародний гуманітарний університет отримує державне замовлення. І у порівнянні з минулим роком кількість бюджетних місць значно збільшилася. Звичайно, хочу відмітити те, що вперше в минулому році Міжнародний гуманітарний університет паралельно тільки з деякими приватними закладами освіти отримали державне замовлення. Це для нас було таке велике досягнення і великим позитивним моментом є те, що ми працюємо далі, і в цьому році ми знову отримали державне замовлення. Воно вже є більшого обсягу, ніж в попередньому році. Тобто, в нас є така тенденція до розвитку, успіху, до позитивних результатів. В цьому році теж буде державне замовлення, і це теж гарна новина. Половина бюджетних міст, які були виділені на негосударственные высшие учебные заведения, они отошли к Международному гуманитарному университету, потому что уровень подготовки, оснащение, материальная база, она соответствует тем стандартам, которые сегодня предъявляет правительство. Я знаю, что сегодня очень сложно осуществлять набор, но я очень хочу, чтобы наши выпускники поступали именно в украинские вузы, поступали в Международный гуманитарный университет. Почему? Потому что здесь мы не упрощаем учебный процесс. Здесь, посмотрите, у нас все соответствует с теми требованиями, которые предусмотрены законом образования. Зазначимо, що керівництво Міжнародного гуманітарного університету прийняло рішення брати участь у державній програмі допомоги дітям, які не можуть виїхати із тимчасово окупованих територій. Діти, які опинилися в такій складній ситуації, матимуть можливість стати студентами Міжнародного гуманітарного університету на безоплатній основі та навчатимуться в дистанційній формі. Міжнародний гуманітарний університет доєднався до нашої ініціативи з Міністерством освіти, щоб допомогти нашим дітям, які на сьогодні знаходяться на тимчасово окупованих територіях і не можуть виїхати звідти. І Міжнародний гуманітарний університет, як і інші деякі університети приватні, погодилися взяти участь у такій ініціативі і безкоштовно, дистанційно взяти на навчання наших дітей з тимчасово окупованих територій. Наразі у Міжнародному гуманітарному університеті навчаються близько 7 тисяч студентів. ВИШ динамічно розвивається та співпрацює із провідними закордонними університетами, що дає можливість студентам проходити на їх базі практику та отримувати подвійні дипломи. Вдосконалюється інфраструктура та йде постійна робота, направлена на працевлаштування студентів та випускників. Я як голова наглядової ради університету, я, звичайно, як ніхто, знаю про той особистий вклад, який кожен робить в розвиток університету. Сергій Васильович Ківалов, як президент університету, він займає дуже активну проуніверситетську позицію, завдяки якій особисто я, комітет освіти, міністерство освіти постійно
чує, взагалі отримує інформацію про досягнення, про розвиток нашого університету. Звичайно, це інформація, яка є дійсно такою, яка викликає, знаєте, такий... Ну, не всі навіть вірять, що можна так за 20 років зробити такий прорив у розвитку закладу вищої освіти. Ну, Сергій Васильович у нас в системі освіти працює не перший рік, він є професіоналом, він знає, як це робиться, він так організовує колектив, що і підбирає так колектив, коли ти заходиш, і в людей горять очі, люди працюють, є результати, дійсно, в кратному розмірі збільшилася кількість студентів, відкриваються нові спеціальності. Зокрема, голова наглядової ради Міжнародного гуманітарного університету професор Юлія Гришина звернула увагу на новий факультет кібербезпеки, програмної інженерії та комп'ютерних наук. Спеціалісти в IT-сфері є одними із найбільш затребуваних сьогодні на ринку праці. Сьогодні тільки що спілкувалися про нову спеціальність кібербезпека, інформаційні технології. Це те, що сьогодні є must-have взагалі ринку праці не тільки в Україні, а в усьому світі. І я впевнена, що ті студенти, які зараз вже починають подавати заявки на навчання по цих спеціальностях, вони вже, навчаючись на першому курсі, будуть мати роботу. Тому що це спеціальність, яка спеціалістів не так багато на ринку, вони отримують достатньо великі заробітні плати, навіть коли ти навчаєшся на першому-другому курсі. Міжнародний гуманітарний університет – це класичний університет. Тут всі спеціальності є. І економіка, і право, і інженерія, і медицина, і стоматологія, і фармація. Посмотрите, вот это называется классический университет, который мы развиваем в течение 20 лет. И у нас это получается. Посмотрите, зайдите к нам, посмотрите, какая у нас материальная база. Я не говорю о главном корпусе. У нас и в собственности Международного гуманитарного университета и бисквитный переулок. И мы сегодня арендовали помещение и в железнодорожной больнице, и в других больницах подкрывали кафедры. Это же этим нужно заниматься. Классические университеты всегда будут в приоритете. Я считаю, что вот то, что мы выбрали и развиваем сегодня наш вуз, это заслуга всего нашего коллектива Международного гуманитарного университета. Мы собрали лучших преподавателей. Есть лучшие преподаватели, к нам идут лучшие выпускники школ. И это наша гордость. Вступна кампанія триває, а університет продовжує активно готуватися до нового навчального року. Аби вже зовсім скоро, на початку вересня, зустрітися зі студентами та приступити до занять з урахуванням усіх вимог щодо безпеки.